В'ятровичем дуже багато має таких. Ну то що, я знаю. Даняна, ви зараз на Спейші Бані мешкаєте чи на Спейші Бані мешкаєте? Коли ми говоримо про те, чи чуємо дуже часто, що от що мені дала та незалежність, що мені дала та українська література, що мені дав цей Степан Бандера, ці нарікання кожного року часто можна почути в різних регіонах України на цей день незалежності чи на цей день народження Франка. Але мало хто задає собі запитання, а як Іван Франко чи той же самий Степан Бандера святкували власні дні народження? Ніхто собі не задає запитання, що Іван Франко, він своїх 18 років справляв без мами, без тата вже. І він, коли закінчив Трогобицьку гімназію Франца Йосифа І, він пішов в Волосяницю Велику до свого вуйка по маминій лінії, аби поговорити з родичем, хоча б якимось у своє 18-ліття. Сьогодні в нас на Руєвичах, у садибі, де народився Іван Франко, його син Петро Франко, засновник пласту української авіації, той, котрого розстріляв Хрущов, ми маємо дуже потужні дві особистості, які формують власне ті дні народження і ті приклади для молодого покоління українців. Я з радістю хотів би вам представити наших гостей. Це пані Анну Рудник, яка походить тут в нас зі Стрийщини, Стрийщиною, яку любив Іван Франко, яка доглядала за спадщиною Степана Бандери, власне, родиною, його сестрами, і яка сьогодні серед нас. І з приємністю хотів би, друзі, представити, власне, ще одну гостю, це Світлана Анатоліївна Лях-Бегутова, яка є відомою письменницею, відомою мистецькою різних галузей, винахідниця і так далі. Це дуже символічно. Чому? Тому що до нас дуже рідко з історичного Поділля приїжджають такі постаті. Хто не знає, що таке Поділля, то історичне Поділля дуже добре описав свого часу в такій книжці «Приходи і церкви Подольської єпархії» Юхим Сіцинський. Це один із найвідоміших знавців історії Поділля. І, власне, з Хмельниччини походить весь рід Лелях-Бегутової. Я би хотів передовсім запросити до слова пані Анну Рудник, тому що, ви знаєте, секрети Степана Бандери родини практично на сьогодні в історіографії не вистрілює. Я 15 років була правою рукою Володимира і Оксани Бандери. Вони мене називали ангелем-хоронителем. І от я коротенькому екскурсі хочу вам сказати, що Андрій Бандера, тато Степана Бандери, закінчив Львівську закінчив духовну семінарію. І його після того направили в Старий Угорінь допомагати отцю Глодзінському відправляти, тому що він був старий. І помирає дружина Андрія Бандери. Одну особу, яку варто запам'ятати, яку зовсім не знають, то є Сидор Микола Чорторинський. То є з родини, які в 1700 році були меценатами Пересопницького Євангелія, і з тих пір всім меценати допомагають в тому аспекті. Оксана Бандера виховувалася в сім'ї Чорторинських. Чорторинські були і в Галицькій армії, і в УПА. І от коли він був в Америці, він відкрив свою книгарню, називається «Говерля» українською мовою. І один раз, коли він отримав партію книжок, то тоді до книгарні зайшов мужчина, який розмовляв російською мовою і українською, і на руці він мав плащ, значить він приїжджий. І той мужчина зайшов і питає Чорторинського,
що у вас є ще українською мовою. І в той час почали розпаковувати пакети з книжками, і поступила книжка «Московські вбивці» Степана Бандери. І він подає ту книжку і каже, Сташинський як побачив і почав тікати. І описує, Сидор Чатуринський описує, що він біг по цілій вулиці і кричав «Вбивці, вбивці!» І ніхто не зупинився. Значить, Сташинський живий. Ну, може, вже помер, але що він на той час був в Америці, його КГБ сховало, тому що вони використовували наших людей. І коли він вбив Степана Бандера, то він не стільки стрілив у Степана Бандера, він стрілив у серце всього українського народу. Отже, тяжка наша історія. Абсолютно. І як Оксана і Володимир опинилися, і Марта опинилися на Сибірі. Їх шантажували, їх викликали, їх заставляли підписатися, але ж вони не зрадили Україну. І були такі моменти, що Оксана і Марта була на Сибірі 48 років, і їх привозили до Москви, тримали в ідеальних умовах, обіцяли їм квартиру в Москві, обіцяли всю обслугу, все, вони відмовилися. Тому що вони не дали згоди підписати, щоб наші хлопці-опівці вийшли з лісу. Володимира відбула 10 років каторги. І між іншим, вона в 46-му році в Бориславі на Потоці службу служив отець Давидюк. Давидюк Теодор, то є чоловік Володимира Бандери. І от я дуже би хотіла, щоб зробили пам'ятну таблицю в Бориславі на Потоці, манюсіньку, що тут мешкала дружина отця Давидюка. Нехай вже не пишуть Бандери, бо вони всі боять Бандери. Але так є, нехай подивляться, що одна ще з нескорених бандерівок сидить перед вами. Встати вже не може, але сидіти ще і командувати, кричати «Слава Україні!» то можна. Треба дні і ночі, щоб я всього розказала, кожний крок, кожну хвилинку і все. І життя пише книжку. О Господи, ще раз нам дай Бандеру. Ніде при хаті, не знайшовши склону, не темлячись кого і за що клине, лихий, мов гадь, кривий москаль з району, уперш назвав бандерівцю мене. Бандерівець, бандьора, бандерівець, і так тривало понад 40 літ, аж ось нарешті день, як чорнобривець, вінчає сірий український сіл. Хто ми, коли якщо не нині, кого провчити, як не вражу чать, могилі братські, глиняній глині, оце мені, брати мої, кричать. Життя – це вічна боротьба, і тільки сильними народи куються в нації, йдуть крізь бурі, в радісні походи, торують для нащадків путь. І от ми прийшли до світлого майбутнього. За щасливе дитинство можу подякувати сотні і тисяч невинних дітей, яких нищила тоталітарна машина. Бо завданням було знищити всю українську націю під корінь. Але не сталося. Світло свободи засвітило для нас, але ми не вміємо його цінувати. Отже, бережімо світло і підтримуйте той промінь. Дорога молоді,
бережіть Україну, будуйте її, бо вам у ній жити. Отже, до праці, лупайте ту скалу, нехай не жар, ні холод не спинить вас. Дякую за увагу. Дорогі мої відвідувачі, можна говорити дуже багато, і я думаю, що не останній раз я в Нагоєвичах. Не знаю, дозволити мені коли ще виступити, і я вас підтримую, я вас люблю. Україна є, була і буде. З вірою і правдою Україну. Ми віримо, що Україна є. Ні, не для того ми народжували синів, щоб мами їх несли на руках мертвими. І отже, я прошу реалізувати ту книжку, а кошти за книжку передамо. Ой, тяжко болить серце. Передамо нашим, які попали в той обвал, які не мають ні хати, ні нічого, не то що. Я знаю, як виглядає все. Я знаю дорога за Омск, Усть-Ішим. Я знаю, по якій проходили декабристи, і після того вони вижили. Так що я дуже вас прошу. Ціна 100 гривень. Обов'язково, пані Анно. Ми можемо і залишити навіть кілька примірників для реалізації в музеї. Тобто це не проблема. Я думаю, є міська рада, є районна адміністрація, ми десь скеруємо і спробуємо це допомогти. Я перепрошую, пане Богдане, я маю на вас надію. Ви є моя опора. Чудово. І все, хочеш, не хочеш, працювати треба для України. Ми не маємо права забувати абсолютно всю історію, і тому то я пишу, що книжка пише історію. Ми без неї не можемо. Якщо говорити... Дякую за увагу. Я щиро вдячна. Яка мене запросила на презентацію своєї книжки, яка є трошки вистрадана, вона вже давно мала бути видрукована і спрезентована кожній школі, кожній такій небайдужій людині, яка себе називає патріотом не тільки в Галичині, але й в Україні в цілому. Так сталося, що та сатанинська держава відійшла в небуття. І навіть не знають, де похований батько, так знищили його, бо вони боялися не тільки живих, а вони й мертвих боялися. Так само і загинули брати, невідомо де їхні кості розкидані по світі. І такі правдиві речі, які знає пані Анна і діточки, 48 років побути в таборах і не зламатися. Сестра, жінка, то не є мужчина, там вишколені офіцери, чи Андрій Мельник, чи неодноразово сидів в таборах і в тюрмах Степан Бандера. То жінка витерпіла таку тяжку долю і не зламалася. Їй давали всі блага, всі здобутки, чуть не секретарів обкомів партії, аби вони відмовилися від прізвища і від родини Степана Бандери. Але вони не посміли, тому що в них текла бандерівська і українська кров, яка є незламна. І та людина знає тих жіночок найкраще, бо прожила не один десяток з них. Мала дуже гарних помічників, то мої очі, подивіться, які мої очі красиві. І я хочу їй подарувати сувенір та роботу. Thank you.
своєму власному фортепіано. Буквально кілька днів тому нам його допомогли друзі з музичного коледжу Барвінського через спонсорів знайти. Воно десь, може, добре не підлаштовано, але воно підлаштовано під музику цих двох сердець, які сьогодні зробили це свято. Я бажаю вам міцного здоров'я, пані Світлано і пані Ганно. Я бажаю, щоб дух, наука, думка, воля, вони були присутні в кожній родині українського народу. Почувайтеся собі як вдома, то не є приватна власність, то є національне надбання. Тому запрошую всіх, хто не був, в хату Івана Франка. Моє бажання фотографуватися, взяти автографи авторів, то, будь ласка, підходьте.